Слово на виступ має народний депутат України Олександр Ковальчук. Доброго дня, шановні українці. Сьогодні дуже знаковий день в роботі Верховної Ради. Сьогодні Верховна Рада підтримала два законопроекти 4643 і 4644-д, націлені на вирішення проблеми з автомобілями на єврореєстрації. Як вам відомо, вже багато років, близько 10 років, українська влада намагається вирішити цю проблему. Але віз і нині там. На дорогах України маємо багато автомобілів, не зареєстрованих в Україні, на єврореєстрації. Автомобілі, які є величезною проблемою для Міністерства внутрішніх справ, для митної служби, ті автомобілі, які використовують, на жаль, в скоєнні злочинів, і коли такий автомобіль є учасником дорожньо-транспортної пригоди, надзвичайно складно або неможливо встановити його власника, бо він не є зареєстрованим в Україні. Отже, сьогодні Рада проголосувала і підтримала цих два важливих законопроекти, які дадуть можливість розмитнитись по доступним цінам абсолютно всім власникам так званих євроблях. Вартість такого розмитнення буде сягати 700-800 до 1000 євро. Це значно менше, ніж було запропоновано до того. Але я хочу звернути увагу власників таких транспортних засобів, які в'їхали на територію України і порушили митні правила до 31 грудня 2020 року. Така норма закладена до законопроекту в першому читанні. Шановні українці, власники таких засобів, велике прохання скористатись цією можливістю, розмитнитись, поставити автомобіль на облік, бо наступного разу не буде. Що відбулось в цьому році в порівнянні з минулим роком? Бази даних були об'єднані митної служби, прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ. Отже, сьогодні кожен працівник поліції має можливість зайти і перевірити порушення згідно цього транспортного засобу і дуже швидко визначити, є він порушником чи не є. І якщо є, буде накладений штраф. Даним законом передбачена можливість сплатити штраф в розмірі 8,5 тисяч гривень, сплатити розмитнення, поставити автомобіль на облік і більше не мати цих проблем, щоб на наших дорогах було менше пригод, дорожньо-транспортних пригод за участі ось таких автомобілів. Наступним кроком роботи нашого комітету, фінансового комітету, буде розробка законопроекту, як ми його називаємо, основний законопроект, який буде стосуватись всіх транспортних засобів, які в'їжджатимуть на територію України в перспективі. Метою цього законопроекту буде прозорий процес розмитнення, здешевлення вартості розмитнення автомобіля і спрощення митних процедур для того, щоб кожен міг власними силами заповнити декларацію і розмитнити такий транспортний засіб. Але це буде наступним кроком. В першу чергу ми маємо проголосувати ці закони, які були підтримані сьогодні в другому читанні. Я дуже сподіваюся, що цей крок дасть можливість всім українцям зареєструвати свої автомобілі, а всім наступним власникам нових транспортних засобів, які будуть в'їжджати на територію України, як і бувшого використання, так і нових, платити менше за розмитнення в цілому. Дуже вам дякую, гарного дня.